Ви вже 3 роки ходите в військовій уніформі. Ви очолили військо українське. Що ви навчилися для себе з цього періоду? Ну, передусім хочу вам сказати, я не в військовій формі. Я ніколи не міг собі дозволити носити суто військову форму, бо я поважаю військових, а сам я не є військовий. І тому так, у мене такий одяг, він дуже наближений до наших військових, але я вважаю, що військову форму можуть собі дозволити носити тільки виключно військові, ті, хто з автоматом в руках на передовій. І все. І тому іноді, коли хтось носить суто військовий одяг, який ніколи не був на фронті, якщо чесно, викликає у мене запитання, але це моя суб'єктивна думка. А що стосується у час війни, що я відкрив для себе, ну, багато всього. Людина, вона повинна, мені здається, ти це розумієш в час війни, цінувати дуже прості речі, правда, дуже прості і дуже, дуже важливі. А в більшості своїй вони тут, вони поруч з тобою. Іноді ми мандруємо всім світом знайти щастя, знайти спокій, знайти гармонію, знайти розуміння світу. І хтось шукає якісь філософські відповіді на запитання, для чого ми тут, що маємо робити, якийсь наш шлях. А відповіді, вони дуже, дуже рядом знаходять. Рядом люди, яким ти потрібен, твої близькі, рідні, твоя сім'я, твої діти, твої батьки, твоє кохання, і ти їм дуже потрібен, а вони потрібні тобі. І мені здається, що збереження ось рідних, близьких, їх захист – це і є захист твоєї держави. На твоє право бути з рідними, близькими. Це і є твої цінності. Свобода, обирати з ким жити, де працювати. Це і є найголовніші цінності. Люди, свобода, ось твоє право жити, як ти хочеш. І мені здається, це головне, що я для себе відкрив. Ну і ми іноді шукаємо знов-таки, де краще, яка країна краще, де ж краще жити. Да, краща країна там, де ти є. І мені здається, що це одне з великих надбань життя, які у тебе є. Це твоя батьківщина, земля, сім'я. Власне, пане президент, я хотіла би знати, як ви тримаєтесь? Тому що вже 3 роки у вас не було відпустки, скажімо так, і треба продовжувати стояти і триматись. Я би хотіла знати, як конкретно ви тримаєте це все, чи ви займаєтесь спортом, чи медитацією, як вам вдається триматися вже так давно? Ви знаєте ж, мотивація, у будь-якому випадку мотивація. Чому ми живемо або чому ми працюємо, кожен знаходить для себе мотивацію. Да. Ну, я вважаю, що життя – це найбільша мотивація. І тому, я думаю, це те, що дає мені сили, бо, мені здається, це найголовніша мотивація. Я хочу жити і хочу жити так, як я хочу. І ніхто не може у мене цього забрати сил. Так, на жаль, іноді великі люди нашої держави, вони віддали своє життя. І це вони віддали найдорожче. Віддали заради того, щоб така свобода і життя було у їх рідних, близьких. Мені так здається. Тому надихають такі речі. Ви говорили про ваших близьких, вашу сім'ю. Я би хотіла запитати вас, як зараз почувається ваша сім'я? Чи вам вдається бачитися з вашими дітьми? Чи ви думаєте, що ви зможете провести з ними новорічні свята? Чи це те, що вам дає силу? Правильно ви сказали. Все це дає мені силу, тому коли у мене є можливість, я роблю все, щоб провести якийсь час
з тими, хто мене мотивує і заряджає дуже сильно. Але вони мені кажуть, що я також їх дуже сильно мотивую і заряджаю. Тому це в інтересах нас всіх. Так, нашої родини. Що стосується новорічних свят, Різдва, не знаю. А буде можливість, з задоволенням проведу з ними час. Не буде можливість, ну, значить, наступного разу. Через це руки ніхто не опускає. Так, країна у нас одна, а свят ще буде попереду багато. Тому я до цього нормально ставлюсь. І я впевнений, що в будь-якому випадку ми заслуговуємо на закінчення війни, на мир, на сталий мир. Я впевнений, що ми це обов'язково зробимо всі в Україні. Ну і це буде потім. Буде час, і будемо разом, і буде час на всі такі приємні моменти. Тому що таке свято, давайте чесно. Це також те, що ти розумієш під час війни. Питання не в який день, а питання з ким ти в той чи інший день. Ось це і є свято. Бути з тими, кого любиш. Пане президент, пробачте, якщо мої питання недоречне. Ви стали відомі тим, що ви смішили людей. Чи ви думаєте, що ви знову зможете колись їх смішити? Не знаю. Дуже складне. А чому недоречне? Воно дуже доречне питання. Складно відповісти. Да. Не знаю, чесно не знаю. І я думаю, що це залежить в цілому від того, яка людина всередині. І я не знаю, бо ця війна впливає на всіх нас. І якщо я не втрачу те, що було всередині, то хто його знає, може бути. А так дуже складно сказати. Правда. Дуже дякую. Сьогодні, маючи вже цю дистанцію, коли ви можете повернутися назад оком, що би ви зробили по-іншому? З якого напрямку? Про що ви кажете саме? Від 22-го року, вже скоро 3 роки, були певні події, які ми не очікували. Чи сьогодні, озираючись на цих 3 дні, чи ви би щось зробили, знаючи подальшу перебіг подій, чи ви би щось зробили по-іншому в цій війні, наприклад? Дуже складно так сказати. Ви знаєте, не від нас залежав початок війни. На нас напали. Тобто тут точно не до мене питання, а питання до тих, хто почав, хто розв'язав війну. Чи можна було зробити інакше? Так, 100%. А що стосується мене, щоденно я приймаю рішення. Іноді це 1, 2, 3 випадки, а іноді це десятки рішень і дуже швидких. Я думаю, раз ми змогли вистояти, то більшість цих рішень було правильні, неправильні, не знаю, але були вдалими, були продуктивними. А частина цих рішень точно була, скажімо так, нерезультативна. І тому, а вже ж я розумію, де можна було по-іншому зробити, інші зробити кроки, і я це зараз розумію, але час не повернеш назад. Пане президенте, що б ви будете робити після війни? У мене дуже багато планів. Дуже багато. Те, що люди роблять щоденно, коли у них немає війни, ось все це, ми будемо потім всім цим займатися. Так. Багато всього. Діти, сім'я, батьки, не по телефону, а посидіти, поговорити з сином, пограти в футбол, з донькою більше поговорити про її університет, з дружиною поїхати в відрядження. Дуже багато всього, чесно. І я думаю, що, знаєте що? Я думаю, що я би дуже хотів, напевно, сходити в кінотеатр з сім'єю.
Так. Знаєте, це просто цього давно, дуже давно не було, якщо чесно. На щось таке сімейне. Правда, я такий втомлений, що я можу там заснути, але сам факт. Quel film? Which film? I don't know what will be in the future. I don't know. It doesn't matter what film. I mean, this, like you go with your family to the movie, to the theater, to the cinema. Yeah, because I don't have such opportunity years. Yeah, so that's why it's interesting. It's interesting. Now with popcorn, with all the things, Yeah, I think it's good. It's good. Yeah. Thank you. Without bodyguards. I think it's also very important. Without bodyguards, without Just alone with without their your weapon, family. just with family and popcorn. Yes, if it's possible. Дуже дякуємо, пане президенте, за ваші спонтанні відповіді. А як ви думаєте, Україна може відбудуватися після війни? Обов'язково відбудуються після війни. І це питання всіх нас, тому що, ви знаєте, відбудова – це питання, передусім, я думаю, що питання родин, передусім. І чому я вам так сказав, що після війни хочеться більше часу з родиною, тому що я вважаю, що передусім все залежить не від цеглин, якими будується міст або дорога, а питання психологічного відновлення. Хлопці з фронту повинні повернутися до своїх рідних, додому. Сім'ї повинні відновитися. І вони стільки часу не були разом. І це дуже важливо, бо це мотивує на результат. А потім вже, після цього, коли родини разом, ми повинні звернути увагу на ті родини, які ніколи вже не будуть разом, бо їх близькі, хтось з їх сімей загинув і забрала їх війна. І тому звернути на це увагу і допомогти повинна держава. І не тільки держава. Держава – це дуже гучно. Держава і суспільство повинні допомагати і підтримувати таких людей, бо вони повинні відновити своє бажання жити. Це і є відновлення країни. Передусім люди, суспільство, яке повинно приймати всіх, навіть на тих, на кого трішки є ті чи інші образи. Але тим не менш, суспільство повинно відновити мир в собі. Потім це мотивує на роботу, на відновлення інфраструктури, на відновлення інституцій, шкіл, церков, тощо, всього того, що було зруйновано ракетами. Але без відновлення людини як людини, відновлення України не відбудеться. На мій погляд, так. Merci. Merci. Thank you. Merci. Thank you so much. Merci beaucoup.